Привіт, мене звати Альона, і зовсім нещодавно я вперше в житті тримала в своїх руцях палетку від Наташі Денони. А сьогодні я буду тримати вже звичний для себе пакетик з магазину Єва. Всередині косметика на 479 гривень. Я намагалася брати топ продажів, але по знижці. Сьогодні ми спробуємо зробити за допомогою цього якийсь класний інстаграмний макіяж. Подивимося, чи в мене це вийде. Насправді в мене на шопінг було хвилин 6. Я не знаю навіть, чи я правильно підібрала відтінки, я не дивилась тестери. Коротше, зараз все подивимося, чи я вгадала. Перше, що мені знадобиться, це, звісно, тональна основа. І я обрала ось таку от від Evelyn. Вона була на знижці. І це називається BB Крем Satin Touch 8 в одному. Оця от цифра 8 в одному мені зразу нагадала Lumene, їхню версію CC крему, який теж в свій час дуже багато кому зайшов, і я дійсно на нього покладаю дуже багато сподівань, тому що шукаю класний зволожуючий тональник на заміну своєму від Люкс Візаж, який в мене закінчився і який мені ідеально підходив. Я краєм уха підслухала, що консультанти Єва рекомендували одній дівчинці купити ось таку туш Вар'єте від Evelyn, і вони прям запевняли її, що це точно копія Vivienne Savoy Cabaret. Ви знаєте, наскільки я люблю цю кабаре, і якщо це буде її аналог, це просто буде супер знахідка. Далі обрала ось таку от палетку тіни від Ламель. Чесно кажучи, я йшла за такою нюдовою варіацією, ось така, але коли я побачила її вживу, мені здалась вона мега нудною. І я прям не могла відвести очей від цього от відтінку бузкового. І єдине, що не було на знижці в Єві, це ось такий от хайлайтер. Але, боже мій, подивіться на нього. Я ладна була заплатити повну вартість. Ну, це прям ідеально. Там було, здається, два відтінка, але я схватила, який був з краєчку. Добре, що це не тестер. У мене таке вже було, коли я з поспіху купляла саме тестер. Це Patricia Ledo, відтінок 01, називається «Світ любові». Що мені ще потрібно в цьому житті? О, це просто витвір мистецтва. Боже, чому я згадала Sailor Moon, скажіть мені? Ну що, починаємо з тональної основи. І буду наносити її просто на чисту шкіру, звісно, пальцями, тому що це BB-крем, і мені здається, він затемний. Пахне приємно, як зволожуючий крем, чимсь схоже на Нівею, до речі. Він дуже зволожуючий. Це точно буде тоненьке, легеньке покриття, прям зволожуюче молочко. Але, бачите, каплею прям не стікає. Або стікає. Стікає. Текстура – це точно 10 з 10, віддушка – це 10 з 10, вона дуже легенька. Покриття, напевно, 5 з 10, тому що я вся в плямах. Я стараюся виправити ситуацію, наносити там, де є лисі місця, але я не знаю, чи вам видно на камері, але я вся в п'ятнах. Я зовсім забула, що нам потрібна якась база для тіни, але ви знаєте, що в якості бази можна легко використовувати той же тон, але брати його дуже мало, просто щоб зробити липкий шар. Чесно кажучи, я навіть не робила свочів, я не знаю, наскільки ця палетка пігментована, але я вцепилася в цей відтінок конкретно, і я хочу саме його. Ви знаєте, що в мене дуже мало пензликів для макіяжу, тому що я знаходжусь не вдома, але я привезла такі, ось таку розтушовочну, і спробую неї нанести щось. Що це за запах? В неї є легка віддушка, мені чимось нагадує дитячу якусь косметику чи що. Ну, трошки переноситься, але це зовсім не те, що я собі уявляла. Тому буду використовувати просто палець. О, ось це вже схоже на правду. Вони майже не сипляться, гляньте, вони не пилять. Слухайте, тут з переляку забула собі намалювати лінію росту вій. Без цього я не можу, тому беру ось такий от відтінок, матовий, шоколадний. Зараз подивимося, що у нас зі свочами. Ну, слухайте, пігмент є. Мені здається, сюди будуть потрібні
чорні стрілки. Хотілося дещо темнішого відтінку, трошки пилить. З залишками цього ж кольору я, напевно, промалюю брови. А чому б ні? Тепер я візьму все-таки ось цей пухнастий пензлик. Я що, його просто так везла з Києва? І наберу ось такий от відтінок шоколадний, зовсім трошки, і промалюю цю складку. Вони тушуються, вони дуже легко тушуються. Ну що, можна залишити так, але я хочу все-таки повернутися до цього відтінку бургунді, який у них називається, або до цього персикового, напевне персиковий. Я зараз візьму крапельку тону і замішаю його з цим відтінком і зроблю такі кремові тіні. Так, друзі, ви сьогодні мені будете віддавати пігмент. Так, вони не проти. Я все-таки хочу сюди додати стрілки, але я не взяла підводку. Добре, що згадала, що колись в бюджетних знахідках я собі купляла ось таку підводку від Maxi Color. Це український, до речі, бренд, який коштує просто копійки. Уже на момент огляду мені дуже сподобалась ця формула. Дуже класний пензлик, дуже чорний колір. Здається, це була погана ідея. Боже, ну навіщо мені були ті стрілки? Господі. Подивимося, що тут за туш. Мене трошки збентежило, що вона була відкрита, здається. Я буду себе втішати, що вона нова. Щіточка, до речі, один в один з кабаре. Чесно кажучи, вона ще нова. І зараз сильно кляксає, ляпає. Боже мій, що робиться? Рятувати становище. Я все ще прагну врятувати цей образ. Я хочу дати трохи рум'ян, але я про них забула. Тому я беру пухнастий пензлик і змішую оці три відтінки. Ах, клас! А якщо сюди більше фіолетового? Ні, ну а що? У мене аж трошки настрій з'явився. Спробуємо хайлайтер. Ах, який він гарний. Боже, який він класний. М'якесенький. На пухнастий пензлик. Ну де ти? Ось ти де. Надіюсь, що вам видно. Делікатний, доволі делікатний. Такий на кожен день. Ну, нехай так. А якщо сюди? Клас, тут він є. У мене сьогодні виходить якийсь такий пінап-образ, і я сюди хочу додати трошки веснянок. Це, до речі, коричневий олівчик від Essence. Якось так. Продукт для губ я теж не змогла вибрати так швиденько в Єві, тому беру свій Nyx Tiramisu, звичайний нюдовий. Але я впевнена, що в Єві точно є такі самі аналоги. В наступних відео я точно щось класне таки там знайду. Напевно, ми вже закінчили. Напишіть, до речі, в коментарях, чи схоже це на якийсь інстаграмний лук. Щодо косметики. Мені дуже сподобалась оця палетка. Я не знаю, правда, шиммерів я так і не торкалась. І, напевно, не слідувало, тому що вони якісь сухі, блискітки у них занадто великі. Матова палітра мені прям дуже зайшла. З приводу туші. Тут оце кілечко, яке знімає залишки продукту, воно дуже слабке. І тому на пензлик попадає дуже багато туші. Це може кляксати, це може робити бруд. Обов'язково розкажу, що до чого уже в покупках або в наступних макіяжах. А краще я зроблю порівняння кабаре і ось цю варієте. Щодо тону. Я не вгадала, напевне, з відтінком. Потрібно було мені брати 001. Єдине, в мене є питання до того, що вона залишає якісь плями, але зараз в цілому макіяжі ви бачите, що вона якось усілась, вона якось прибилась і в цілому виглядає доволі непогано. Неабиякої краси хайлайтер, просто упаковка, заради якої потрібно його купити. Мені здається, що він затемний. Я б хотіла більш якогось холодного переливу в ньому. Це шампань. Я не знаю, чи там є інші відтінки, тому що тут написано Light Highlighter. В цілому він трошечки сухенький, він трошечки слабенький. Але це такий варіант на кожен день, який можна змішувати з рум'янами і прям міксом це все наносити на щоки. Так, здається, все. Я дуже надію, що це відео було для вас корисним. Якщо так, не забувайте поставити вподобайку внизу і підписатися на мій канал. Вам величезне дякую за увагу і до зустрічі. Минуло вже 2 дні з моменту запису відео з макіяжем, і в мене досі не можуть відійти очі
Вони дуже запалені і болять. Я не знаю, чи вам видно через камеру, але вони навіть трошки припухшують тут на повіках. Я не можу стверджувати, чи це точно зв'язано з косметикою. Може, це просто співпадіння, але я просто повинна була вас попередити. Я навіть контактні лінзи не можу вдягнути. Дуже запалені, дуже болять.